Вітаю! Ви дивитесь «Суспільне». Поруч зі мною письменник та мандрівник Максим Безпалов. І сьогодні ми говоримо про його найсвіжішу книжку, найкращу книжку про Каміно. Книжка вийшла у 22-му році, зараз тривають презентації в різних містах України і також за кордоном. Але, по суті, ти почав її писати якраз десь, коли починалась повномасштабна війна, правда ж? Я почав її писати десь наприкінці 21-го року, коли закінчив попередню свою книжку. Але написав дуже небагато і, в принципі, були дуже великі плани саме на березень 22-го, на квітень 22-го року, на кінець навіть лютого. І в один момент прокидаєшся зранку, розумієш, що от зараз точно не до книжок, але в якийсь момент десь днів через 5 після початку вторгнення зрозумів, що от все, що відбувається навколо, це Львів, це біженці через мою квартиру проходять, чи я волонтерю, я розумію, що я морально не пораюся і треба кудись принаймні годину на день мати для себе. Я вирішив, що настав момент писати знову книжку, повертатися до книжки, і врешті спочатку там давав собі годину на день, потім 2 години на день, ну і врешті там 5 місяців і книжку дописав. Як тобі вдалося це зробити швидко? Просто самоконтроль? Я письменник і я мандрівник. Я працюю в туристичному бізнесі, воджу авторські тури по всьому світу. І коли почалося вторгнення, то ця частина моєї професії просто зникла. І не було на що відволікатися так глобально, що ну а це дуже сильно відволікає, коли ти кудись на 2 тижні чи на місяць ведеш групу, у тебе немає часу на творчість там. А тут все, у тебе звільнений час, у тебе немає цієї професії. І чим займатися? Все змінилося, життя змінилося, і я написав книжку про шлях Святого Якова. Ти вирішив ще раз повернутися на шлях Святого Якова. Ти був там до цього багато разів, але для тебе, мабуть, було важливо туди повернутися вже так ґрунтовніше і дописати цю книжку. Було багато перешкод, це та сама пандемія, і в тебе ще були особисті випробування, це операція на голосових зв'язках, так? І ти деякий час навіть не міг говорити. От розкажи, як це було? Треба, принаймні, пару слів сказати про те, що таке шлях Святого Якова, для того, щоб ми вже оперуємо цими поняттями, шлях Святого Якова, Каміно. Це паломницький маршрут середньовічний, який з'явився наприкінці першого тисячоліття, існував 1000 років, і зараз відродився в якості паломницького, але одночасно і туристичного маршруту. Він йде через всю Європу, в місто Сантьяго де Компостела, в Іспанії, де, за легендою, знаходиться мощі апостола Якова. Але дуже багато людей туди йде не з релігійною метою, а з туристичною. Я один з тих пілігримів, що поєднує між собою і туристичний, і духовний пошук. Знав, що кордони відкриваються для тих, хто повністю щеплений. Я одразу купив квитки, але да, у мене тоді була операція після на голосових зв'язках, я не міг говорити. Я створив цілу історію, як я буду там потрішечки розговорюватися вже на Каміно. Що першими моїми словами, можливо, стане, власне, Бон Каміно. Це та фраза «гарного шляху, гарної дороги». Шлях Святого Якова можна проходити по-різному, там якусь частинку його проходити, так? Ти собі запланував пройти який маршрут? Я збирався пройти 750 кілометрів від міста Памплона в Іспанії, біля Піренеїв, до міста Сантьяго, це на західному узбережжі. Тобто 750 кілометрів, і потім ще 90 кілометрів пройти до узбережжя океану. Тобто 840 виходить. Ну так, багато, доволі багато. Ти якось готувався до цього? Фізично, морально? Тут вже від тебе залежить, від твоїх планів і твого настрою, і твого самопочуття. І тому чисто фізично я не готувався, бо я був впевнений, що я це зможу. У мене не було квитка назад, я розумів, що у мене є умовних там 3-4 тижні, і я це за весь цей час встигну. Ментально було дуже складно, бо це був перший візит в Європу за 2 роки, і я трішечки відвик, і мені прям дуже хотілося нарешті знову поїхати в Іспанію, спілкуватися з людьми з усього світу. А що класне на шляху Святого Якова, що туди приїжджають такі ж самі люди, як ти, з усього світу, і ти просто спілкуєшся в міжнародній компанії, розповідаєш про себе, про свою країну. Є особливий термін, так? Каміго, так? Людина, твій друг, яка зустрілась тобі на шляху. От з ким ти радий завжди розділити свій шлях, а кого, можливо, уникатимеш? О, це, до речі, дуже круте питання. Я ніколи не думав, от з ким я прям радий зустрічатися кожен раз, але дуже швидко можу дати на це відповідь. Да, є такий термін каміго, це поєднання іспанських слів каміно – шлях, і аміго – друг. Це, тобто, друг чи подруга, якого чи яку ти зустрів на шляху Святого Якова. І це дуже сильне буває таке поєднання людей, дуже багато людей, з якими я зустрівся протягом 10 років своїх паломництв різними маршрутами в різні роки. Є дуже багато людей, з якими я досі спілкуюся. Завжди дуже приємно зустрічати людей з Центральної і Східної Європи. От якось ми одне одного розуміємо, якось одне з одним дуже швидко знаходимо спільну мову і дуже сильно товаришуємо.
все-таки у нас от є щось такий бекграунд у це от нашому минулому і в нашому менталітеті, що нас об'єднує. Але дуже завжди класно об'єднуватися, починати товаришувати, коли в вашій компанії є не тільки ви з Центрально-Східної Європи, а хтось із Західної Європи чи там взагалі з океану. Щоб відчувати свою різницю і при цьому шукати, що вас об'єднує от вашу частину світу і чужу частину світу, це дуже круто. Оце такі там все рівно, коли ти йдеш з певною там швидкістю, ти там десь на третій, на п'ятий, на сьомий день починаєш зустрічати людей, і ви починаєте збиватися в компанії. І врешті приходите в Сантьяго вже такими великими спільними міжнародними компаніями. І це зазвичай люди дійсно з усіх континентів. Всі зустрічаються в Сантьяго, і вже всі друзі. І от потім оце от остання вечірка в Сантьяго, міжнародна величезна вечірка на там на 2-3 десятки людей. Це просто щось неймовірно. Класна, просто чарівна ніч див, яку дійсно відбуваються дуже дивні штуки, які потім аж згадуєш роками. Загалом ти побував у 70 країнах, так? Цікаво, як люди сприймають тебе, як сприймають, можливо, твої розповіді про Україну, і як це змінилося? Бо от зараз ти теж під час вже повномасштабної війни виїжджав за кордон і спілкувався, мабуть, з людьми. Це якось змінилося? Що люди тобі розповідають? Якось вони реагують? Звісно, якомусь там 2008-2009 роках ніхто не знав про Україну загалом, і це з України, з України. І треба було тримати увагу людей, щоб розповідати про Україну. Чим далі там йшло, чим більше подорожував, чим історія розвивалася, взагалі світова і, зокрема, українська, то людям більше було цікаво почути Україну. Після 2014 року це взагалі не треба було нікому пояснювати, що таке Україна, і навпаки людям було цікаво. Але ти знаєш, от зараз от я кілька разів виїжджав на початку 2023 року як письменник на всілякі події міжнародні, літературні, і так і потім в кінці. І дуже велика різниця між початком 2023 року, коли ти виїжджаєш, і кожна людина, що дізнається, що ти з України, а як там, а розкажи, а що там насправді? І ти, старанно, чесно розповідаєш, що ти бачиш, про ситуацію в Україні, про свою особисту історію, про історію людей, яких ти бачиш. Зараз, коли ти кажеш, що ти з України, люди такі, а, ну, ладно. І там відгортається. Вже тут люди і підвтомилися чути про Україну. І підвтомилися не стільки чути про Україну, так відчувати, що вони нічого не можуть робити. Тобто, якщо вони на початку 23-го говорили, ой, вибач, ми робимо все, що можемо, і вибач, що наша країна не робить все, що може. Зараз я такі розумію, що скоріше і вони вже втомилися, їм незручно говорити на цю тему. І країна їх не завжди робить максимум, що може, щоб допомогти Україні. Тобто люди вже так уникають цієї розмови. Що з цим робити? І чи можуть щось зробити українські письменники? Українські письменники мають шукати нові шляхи. От, наприклад, зараз є Остап Славинський, український письменник, який прямо зараз гастролює в Японії зі своєю книжкою «Словник війни». Треба шукати історії, які ти можеш розповідати. Це ти ніколи не знаєш, яка історія зайде в конкретній людині чи в конкретній країні. Треба шукати шляхи, які ми можемо розповідати. Звісно, побувши кілька тижнів, наприклад, в Угорщині, я вже знав, що мені розповідати. Спочатку всі відверталися. Потім я розумів, про які конкретні історії. Про там про дітей, про мобілізацію. Не в якомусь негативному сенсі, а про те, що це зобов'язання, коли ви там випускаєте момент і ви змушені захищати свою країну, це зобов'язано буквально кожної людини. Це стосується всіх. І вони там розуміють, окей, у нас хочуть зараз повернути в Угорщині обов'язковий призив для всіх підлітків, там 18 років. Окей, це нас може торкнутися, тому що у нас зараз така влада, яка лізе на рожон з Європи, хоче торгувати з Росією, а хто знає, куди це завезе, вони вже розуміють, що це небезпечно конкретно для них, для їхніх дітей. Але це треба нащупувати для того, щоб цю. Тому, да, зокрема, треба їхати туди і письменникам, і всім, хто може говорити, доносити свою позицію, позицію України, треба їхати, шукати і виговорюватися, і пояснювати. Така лише повномасштабна війна, стрес, от на багатьох письменників це якось повпливало. Когось стимулювало до творчості, а комусь навпаки завадило. В тебе як? Кожному людині потрібна навіть в такій ситуації зона комфорту. От зона, куди він може відволіктися на годинку, на дві, наскільки вдасться, навіть на 15 хвилин від цього, що відбувається, навіть просто від гортання стрічки новин. І для мене це стало творчість, саме творчість. Я не знаю, як би я впорався з цим морально, якби у мене не було цієї книжки, яку я писав. Яких книжок українських авторів тобі зараз бракує і над чим особисто ти збираєшся працювати? Кілька днів тому усвідомив, що мені бракує зараз спокійних книжок. Смуз, таких от просто таких добрих, розслаблених, про якісь дурниці, про першу закоханість,
про якісь внутрішні переживання мирного часу. От мені зараз розумію, що цього не вистачає. Таких книжок. Чи, ну, я звірився зараз ту книжку, що дописую, вона не смуз, да, не смузі. Вона про війну, пандемію, еміграцію, але про війну, про Першу світову, про пандемію іспанського грипу і про масову еміграцію людей в Америку на початку 10-го століття. І воно, коли я почав писати, ще не почалася навіть пандемія, але воно все врешті заримувалося і відлунилося в нашому житті. Але у мене є книжка, яку я написав у 23-му році, розписуючись, просто треба було, я хотів розписатися, трішки набити руку, записав книжку про Африку, про пошук ідентичності, про пошук кохання в Африці. І там головний герой ніби я, але насправді там, ну там частково я десь наполовину, він трішечки більш зухвалий, ніж я. І там робить те, ну, чого я б не робив, він шукає собі кохання в Африці. Я б, напевно, постидав, не то, що постидався, мені було б ніяково це робити. Пошук кохання – це головна сюжетна лінія, яка дозволяє відкривати для себе Африку. Зокрема, і там є багато розділів якихось там дуже простих, про сафарі, про природу, про традиції, але одночасно про колонізацію, деколонізацію, постколонізацію, постколоніальні виклики от, в країнах Африки, які вони досі не можуть пережити. Тобто, ну там все замішано, але в цілому це достатньо проста книжка, яку можна легко читати, насолоджуючись тим, що я там намагався описати з багато своїх історій, з багатьох своїх моїх подорожей в Африку. Ти зараз не можеш займатися своєю основною діяльністю, туристичним бізнесом, а книги – це, ну, можливо, було таким трохи продовженням основної діяльності. Ти писав про подорожі. Як з цим далі? Ти плануєш писати книжки про мандри по своїх ще старих враженнях? Чи, можливо, трошки зміниш фокус? Мені дуже хочеться повернутися в художню літературу. Просто мене якось ця от подорожня література захопила, але це ж у мене не путівники і не якихось подорожні нариси. Це у мене книжки в жанрах якийсь художній репортаж, роман-репортаж. Це все-таки, ну, жанр не путівників. Просто я поїхав туди і щось таке побачив. Дивіться, як там кльово було, який я веселий. Ні, це книжка все-таки, в яких я щось шукаю, намагаюся щось пояснити і поставити виклики. Але мені хочеться все-таки піти в художню літературу, туди повернутися. Я дуже сподіваюся, що після того, як я от зараз допишу книжку про війну, пандемію і еміграцію, я все-таки повернуся в художню літературу, і це принаймні зараз література, в принципі, є вже з 22-го року основною моєю діяльністю. 23-му, 24-му, 25-му, я думаю, так само вона буде основною моєю діяльністю. Там далі подивимось. Звісно, ніхто не знає, що буде через місяць, через два, через рік. Але побажаємо, нехай все буде добре, і я тобі бажаю успіхів у твоїй творчості. Нагадаю, що ми розмовляли із письменником та мандрівником Максимом Безпаловим. До зустрічі на Суспільному.